піде по воду ще. Кропивничанин Григорій Кукуруза про відключення водопостачання дізнався з оголошення на дверях під'їзду будинку. На запасу це вода в нас завжди стоїть. Одна-дві фляжки для того, щоб для таких самих нужд, самих таких необхідних нужд. У нас 4 чоловіка, звісно, не вистачає. Це що це тут 6 літрів, це яка вода може бути? Звісно, не вистачає. Тут тільки 1-3 літри тільки на один туалет. А 4 чоловіка, а ще вмитися, а ще щось приготувати їсти. Тож, ні, звісно, треба літрів на день, літрів 20 хоча б, щоб було. Розповідає, поставив лічильник на воду 10 років тому. Вода стоїть набрати, то кожен хоча б 2 неділі міняти треба. Так що, якщо 2 неділі набереш там 10 літрів, воно не дуже повлияє. Благодаря тому, що є щотики, то сімейний бюджет, ну, не накладно для сімейного бюджету, би так казати. Ціна так більш-менш приємними. Це те, що можна почитати, то, що знаєш, що ти гарантійно платиш. На цьому відео каналу «Безпечне місто» ви бачите, як з-під землі б'є вода. Це працівники водоканалу зменшують тиск води, щоб працювати на насосній станції. У ній демонтують старе обладнання, розказав головний інженер водоканалу. Вона вся дірява, вона не придатна до подальшого використання. Вона використає свій ресурс. Якби ми подальше її використовували, то аварійні ситуації були б якби що не кожного дня. Тому ми мусимо її замінити. Ну це перше, що. А по-друге, це заміна на нове встановлення нового обладнання, яке менш енергоємке, щоб будемо економити електроенергію, і більш продуктивне. Перші поверхи будуть зі сталим напором води, постійним, незалежно день, ніч. Нове обладнання встановлюватимуть 17 грудня, каже директор підрядної організації. Встановлення нового насосного обладнання, запорної арматури і узла обліку. Працівниця підприємства «Дніпро-Кіровоград» Людмила Носкова пояснює, для споживачів, які не мають лічильника, будуть робити перерахунок платіжки за воду. Каже, про відключення від водопостачання квартири дізнається від диспетчерської служби. Це формула, за якою ведуться перерахунки для тих споживачів, вода у яких була відключена більше 6 годин. У ній Т1 – сума за послуги на місяць, 0,33 – коефіцієнт, Д1 – кількість днів без водопостачання, і С1 – сума до сплати. Якщо у споживача відсутнє споживання більше 6 годин, то ми застосовуємо відповідно до цієї постанови коефіцієнт 0,033. Вибачте. Тобто, якщо у людини нарахування, наприклад, 236 гривень у місяць, буде застосований цей коефіцієнт, і у людини буде зменшення оплати за цю послугу на 7 гривень 78 копійок. Каже, якщо води не було менше 6 годин, перерахунки на воду не роблять. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.